10-річна вінничанка Дарина Івашкевич – учасниця благодійного вечора на підтримку дітей, хворих на діабет. Її лот на аукціоні – картина під назвою «Танець балерини». Я прийшла сюди, щоб підтримати дітей з цукровим діабетом і сама не засмучуватись. Я прийшла сюди, щоб виставити на аукціон цю картину. У нас дуже багато цілей, які ми переслідуємо цим заходом. Ми хочемо, щоб він був і інформаційний з одної сторони, з другої сторони, щоб він був направлений на моральну підтримку і матеріальну діток хворих, також для популяризації активної суспільної діяльності вінничан. В тому контексті, що вінничани прийдуть небайдужі, які готові підтримати цих діток в будь-якій сфері, скажімо, да? Хтось просто своєю фізичною присутністю, хтось в якості спонсора, інші як меценати, які готові купити дитячі благодійні лоти. До благодійного вечора долучилось півсотні дітей зі всієї області. Свої роботи представили маленькі вінничани, хворі на діабет. Серед майстринь і 12-річна Валерія Кобзар. Я хочу прийняти участь в цьому акціоні, тому що я хочу підтримати інших дітей, хворих на цукровий діабет, і тому що я теж хворію на цю хворобу. Я хотіла допомогти тим, що я сьогодні презентую цю картину «Дівчина у полі квітів». У програмі благодійного вечора «Діадіти» – розіграш подарунків та виступи вінницьких танцювальних колективів. Серед них і Анна Кондратюк та Валерія Кобзар. Прийшла виступати на благодійний захід. Ми будемо виступати танці. Мій танець буде хіп-хоп, в стилі хіп-хоп. А твій? А мій буде соло-контент. За словами Діани Мороз, виставка фото, яку презентують на аукціоні, символічна. Тут представлені світлини як чорнобілі, так і кольорові. Ми переслідували таку ціль, щоб показати, що так, діабет – це хвороба, і вона важка, і психологічно, і матеріально, і морально. Тут дуже багато аспектів, і воно передбачає такі якісь там негативні нюанси. Але в той же час дитина так само має право на щасливе майбутнє, на гарне відношення суспільства і в дитячому колективі, і в підлітковому віці, і навіть коли доросла буде. Тобто так само ці діти можуть і розвиватися, і мати якісь таланти. Ці діти нічим не відрізняються від інших дітей, крім того, що мають таку особливість, як ця хвороба. Зібрані кошти з благодійного аукціону спрямують на придбання ліків для дітей, хворих на діабет. Вікторія Гетьман, Олександр Базюк. Новини.